Тысячи рук поднимут свой стяг, тільки наперед, ні кроку назад. Виставка «Особливий режим» Special Treatments відкриває фестиваль «Білоруська весна-2011». Цей фестиваль є фестивалем репресованої білоруської культури, бо саме такою є актуальна культура в Білорусі зараз. Виставка присвячена темі ув'язнення та катувань, які відбуваються у білоруських в'язницях. Ми створили сайт, який називається poshtovka.org, на яким кожен чоловік, не вставая з-за комп'ютера, у будь-якій країні світу, він може прийти на цей сайт і підтримати тих в'язнів сумління, які зараз знаходяться у Білорусі. Їм вельми важливо зараз голос, вельми важливо зараз почути, що вони не одні, що їх ніхто підтримує. І до нашої акції вже долучилося вельми шмат різних людей, подписано там каля 2000 поштовок, і є знакомитості, наприклад, ось Андрій Більжо, він намалював вельми шмат таких поштовок, таких політичних. І я думаю, що просто той, хто зараз це глядить це відео, йому так само буде нескладно зайти на цей сайт і зробити це. Сегодня мы присутствуем на белорусской весне. То есть белорусская весна пришла в Киев, чему мы радуемся. И здесь очень много белорусов собралось, и не только белорусов. Здесь мы отражаем события в нашей стране, те репрессии, которые происходят. Очень много соболезнований насчет теракта. В общем, самое главное, что есть возможность открыть глаза миру на то, что происходит внутри страны. Лично от себя хочу поблагодарить организаторов этой выставки и высказать им свой низкий поклон за то, что они сделали. Тысячи рук поднимут свой стяг, тільки наперед, ні кроку назад.